Сергій, вітання! Ви дивитесь новини на відкритому, в студії Альона Грибельник. І про події вівторка від наших журналістів – далі у випуску. За останню добу на Дніпропетровщині виявили два нових випадки коронавірусу. Інфекцію підтвердили у дніпрянина та мешканця Новомосковського району. Натомість ще 12 жителів області одужали, повідомляють в обласному управлінні охорони здоров'я. COVID-19 подолали жителі Дніпра, Кривого Рогу, Нікополя, Жовтих Вод та Дніпровського району. $1,3 мільярда гривень з коронавірусного фонду перенаправили на вибори. Про зміни до додатків законопроєкту про державний бюджет України на 2020 рік проголосували 330 нардепів. Місцеві вибори в Україні мають відбутись восени, 25 жовтня 2020 року. На них обиратимуть сільських, селищних, міських голів та депутатів місцевих і обласних рад. Участь зможуть узяти лише ті населені пункти, які сформували органи місцевого самоврядування за реформою децентралізації. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в цілому з необхідними техніко-юридичними правками проект закону реєстраційний номер 3712 про внесення змін до додатків номер 3 та номер 6 до закону України про державний бюджет України на 2020 рік щодо фінансового забезпечення проведення виборів. Прошу підтримати та проголосувати. За 330. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Верховна Рада знову посилила відповідальність за кермування на підпитку. Нардепи схвалили у першому читанні законопроєкт, який посилює відповідальність водіїв за кермування транспортом у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Якщо кермувальник у такому стані спричинить аварію, яка призведе до смерті інших людей, йому загрожуватиме до 12 років тюрми. За залишення місця ДТП – штраф 3400 гривень або позбавлення права керування транспортним засобом на півроку. За п'яне водіння – штраф 10 200 гривень з позбавленням прав на рік. Повторне порушення обійдеться в 20 400 гривень. За такі новації «за» проголосували 282 парламентарі під час позачергового засідання Верховної Ради. За минулий рік зафіксовано 115 тисяч фактів водіння в нетверезому стані. В цьому році за півріччя 67 тисяч випадків. При тому, що штраф 10 200 гривень. Грошами питання притягнення до відповідальності не вирішується. Цим законопроектом запропоновано за повторність водіння в керування в нетверезому стані 10 діб під арештом. Для того, щоб в тому числі мажори та синки багатеньких людей знали, що вони будуть сидіти за ґратами. А знаєте ви, пані народні депутати, скільки людина платить штраф, якщо він водить без прав? 510 гривень. Цим законопроектом штраф буде 10 200 гривень. Для того, щоб якщо у людини забрали права за п'янку за кермом, щоб він штрафувався на серйозну суму. Автівка влетіла в стовп, водій загинув. Аварія сталася біля МРФа Херсонського мосту на набережній Перемоги. Водія затиснула в салоні, тому з розтрощеної машини його тіла діставали рятувальники. За попередньою інформацією, кермувальник БМВ обганяв «Лексус», проте втратив контроль на авто і на швидкості врізався в опору. Від отриманих травм 36-річний чоловік загинув на місці. Залишитись без даху над головою страшаться жителі багатоповерхівки на житловому масиві «Перемога». Все через ремонт, який триває на першому поверсі. Люди кажуть, там переплановують квартиру і руйнують основну стіну. І вбачають в цьому загрозу для всього будинку. Перебудовники у свою чергу наголошують – мають усі дозвільні документи на реконструкцію житла. Проте тримають їх при собі і на вимогу сусідів не показують. Аргументи сторін слухала наша Вікторія Вахрушина. Мешканці цієї багатоповерхівки на бульварі Слави вже давно воюють з сусідами, які живуть на першому поверсі. Кажуть, раніше ті комуналку місяцями не сплачували. Тепер заходилися ремонтувати квартиру. І це перепланування, говорить очільниця ОСББ, дуже хвилює усіх жильців. Ми услышав шум, который не присущий при проведении ремонта, обратились туда, то есть попали в эти помещения с представителями объединения и увидели, что затронуты несущие конструкции дома. То есть они делают проемы. Мы попросили у них предоставить документы, никакой документации нам предоставлено не было. Люди розповідають, вони неодноразово викликали правоохоронців, щоб вплинути на недобросовісних сусідів. Однак в поліції розводять руками. Кажуть, в цьому питанні вони допомогти не можуть.
Смотрите, несущие конструкции дома – это спильное совместное майно будинок. Хорошо. Делают, производят ремонты на первом этаже. Вдруг в случае чего там, то, что они некомпетентны, есть ли у них лицензия на проведение этих работ. Понимаете, что имущество и жизни этих людей будут, ну, то есть, зависят, то есть, от вот этих непонятно каких людей, которые не открывают. И что нам делать? Каким образом нам делать? Люди обурені, говорять вони, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Тому для проведення масштабних та гучних перебудов потрібні не лише дозволи відповідних служб, а й згода усіх мешканців. Однак сусіди з першого поверху правила ігнорують. Вони можуть їх робити після того, як вони вже предоставлять нам документацію. Ліцензіровану, да, согласовану там, з архітектурними якимись бюро і все остальне. Вот. И они ничего не предоставили, полиция им запретила совершать какие-то противоправные действия, а они нам сказали, то есть сейчас полиция уедет, и мы продолжим все дальше так же делать. Син власника квартири, де проходить ремонт, коментувати ситуацію відмовляється. Каже, усі документи має, але показувати не буде. Мовляв, керівництво ОСББ в цьому питанні некомпетентне. У вас архітектура, конструктора, просчитали нагрузки? Материалы. Да покажите, ребята, ну в чем сложность? Вам. А кому? Ну а вы компетентны? Да, да. На каком основании? Мешканці кажуть, вони втомилися вмовляти сусідів і бояться за долю своєї багатоповерхівки. Тож поскаржилися на впертих сусідів до управління архітектурно-будівельного контролю. Від мешканців будинку надходила заява. На теперішній час інспектор підготовлює документи для проведення перевірки. Як тільки він буде готов здійснити перевірку, він одразу з'явиться на об'єкті. В профільному управлінні міськради кажуть, поки інспектор все не огляне і не з'ясує, чи є відповідні дозволи, ремонтні роботи у квартирі мають припинити. Чи дослухається цих попереджень власник помешкання – невідомо. Решта ж людей з нетерпінням чекають перевірки, аби розставити усі крапки над «і». Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Нові знання, нові можливості. В Кам'янському члени молодіжної ради зібралися на тренінг з копірайтингу. Як написати рекламний текст, як простими словами пояснити складні речі і як стати високооплачуваним професіоналом. А зампрофесії копірайтера активну молодь навчала місцева тренерка і спеціалістка з інтернет-маркетингу. Деталі в нашому сюжеті. Від молоді ідея, від влади реалізація. В управлінні молоді та спорту Кам'янської міськради кажуть, вони радіють з того, що в місті активні, ініціативні юнаки та дівчата, тому охоче підтримують їхні задумки, особливо ті, що стосуються навчання і розвитку. Молодіжна рада працює і в свої канікули, і во время учебного года. І сьогодні молодіжний совет в составі 10 чоловік. Сьогодні пройде тренінг обучаючий. Ідея організувати навчання для молоді з копірайтингу належить Ангеліні Черкасовій. Дівчина каже, її надихнув онлайн-тренінг, який вона нещодавно прослухала. Мені дуже це подобалося, заінтересувало таке модне направлення, яке зараз стрімительно розвивається. Написання текстів для реклами, для блогерів, составлення планів для історій, наприклад, в Інстаграмі, для контенту взагалі. Хто такі копірайтери? Якими навичками мають володіти ті, хто пише рекламні і презентаційні тексти? Наскільки модна сьогодні ця професія та як стати майстром в цій творчій, але не простій справі? Ази копірайтингу кам'янчанам розкривала досвідчена копірайтерка, SMM-фахівчиня Анастасія Цибмаєвська. Це є базою інтернет-маркетингу і контент є королем. І тільки завдяки контенту ми можемо донести ту інформацію, яку ми хотіли би, яку могли. І саме тому ми будемо сьогодні про це говорити, як правильно писати, що писати, щоб змогти продати свою послугу. Тренерка запевняє, професія копірайтера доступна усім, незалежно від статі чи віку. Спробувати може будь-хто. Але щоб стати професіоналом, треба докласти зусиль. Той, хто прагне серйозно займатися копірайтингом, має бути грамотним, майстерно володіти словом і просто пояснювати складні речі. Альона Вєтрова, Анна Шостак, Сергій Суліма, Open News, телеканал «Відкритий». 2 роки наполегливих тренувань і чемпіонський олімп підкорено. Жіноча волейбольна команда «Іскра» з Підгородного грає з 2018-го, але навіть за такий короткий термін змогла про себе заявити. Торік волейболістки вибороли звання чемпіонок Дніпропетровщини і стали 4-ми на всеукраїнських змаганнях. Зараз дівчата активно готуються до фіналу чемпіонату області, який має відбутися в серпні. За тренуваннями спортсменок спостерігала Ангеліна Овсієнко.
Валерії 22. Вона пробувала свої сили у різних видах спорту, але зупинилася саме на волейболі. Сьогодні ця гра – важлива частина її життя. Найбільше, розповідає дівчина, цінує у волейболі. Командний дух, тому що не в кожному виді спорту таке є. Сила, скорость м'яча і движення. Змалечку захоплюється волейболом і 23-річна Катерина. Каже, це для неї не просто захоплення чи хобі. Волейбол – її життя. Любов до цього спорту дівчині прищепив тренер їхньої волейбольної команди. Маленьких діток тренерую в Підгородньому, в школі. Подобається мені дуже волейбол, тому розподіляю на дві роботи – на тренування свої і тренером. Я завжди хочеться приходити на тренування, завжди хочеться продовжувати і продовжувати хоча б обмаль часу. Віктор Діденко – тренер волейбольної команди Підгородного. Він займається наставництвом вже понад 20 років і не уявляє свого життя без сітки і м'яча. Розповідає, карантин трохи сплутав їхні плани, але поступово волейболістки відновлюють тренування і починають готуватися до змагань. Ми опустили фізичну підготовку у зв'язку з карантином, у нас трішки поламана підготовка, ми більше працюємо над тактикою, технікою, а також роботою з м'ячами. На Дніпропетровщині порівняно з чоловічим жіночий волейбол не дуже розвинений. Натомість багато талановитих волейболістів, кажуть у Підгородному. Тому й вирішили у 2018 році створити у місті жіночу команду. Поки дівчата виступають як аматори. Проте в них є всі шанси вже незабаром потрапити у першу лігу. Ми створили такий клуб, який може бути для нашого міста брендом, який може прославляти наше місто. За той рік наша команда жіноча, ми стали чемпіонами області, виграли Кубок області і поїхали вперше там в історії, ну, не тільки ми, а взагалі, там місто Підгородня не приймало участь, на всеукраїнські змагання. І ми стали четвертими. Волейболістки «Іскри» тренуються на базі аграрно-економічного університету та навчальних закладів Підгородного. Зараз команда готується до фіналу чемпіонату області серед жінок. Він відбудеться у серпні. Ангеліна Овсієнко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цей час у мене всі новини. Залишайтеся з «Відкритим» і нехай щастить!